Рятувальники розпочинають тиждень роз'яснювальних робіт для школярів та вихованців дитячих садочків. З 24 по 28 квітня працівники ДСНС за допомогою театралізованих постановок, відкритих уроків, відеороликів та конкурсів навчатимуть, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Також дітям проведуть екскурсії у пожежно-рятувальних підрозділах. На жаль, в нас трапляються випадки з дітьми, де вони травмуються. Зокрема, в нас з початку року в Чернівецькій області вже виникло 4 пожежі через дитячі пустощі з вогнем. Одна дитина травмована, є і інші нещасні випадки з дітьми. Тому, щоб саме запобігти таким випадкам, ми проводимо тиждень знань безпеки життєдіяльності.